Ось так 2 тижні тому цей блокпост я проїхала спочатку без перепустки і задарма. Спасибо, всього хорошого. Назад верталася теж без перепустки, але вже за хабар. Поверіден, давай, вон сюди. Таких, як я, тоді в автобусі було 15-ро. Хто були ці решта, 14 чоловік без перепустки, ми не знаємо. Не знаємо, що вони провезли і з якими намірами їдуть на територію підконтрольну Україні. Ціна національної безпеки у цьому автобусі становила 1500 гривень. Минуло 2 тижні, прикордонна служба України звітує. Сюжет, який ви показали по телебаченню, він досить резонансний. Факт, який буде в ньому скритий, вони підтвердилися. Реакція була досить жорстока. Один із прикладів цієї реакції – це те, що я даю зараз це інтерв'ю, тому що був поміняний керівник даного відділу. Щойно призначений керівник сектору розповідає, внутрішнім розслідуванням не обмежились. Ми поміняли 2 коменданта прикордонних комендатур. Більше 18 чоловік нами ротовано. Ротовано, тому що доказової бази у нас не було, вони ротовані в інші регіони і не проходять, і не виконують такі серйозні завдання в зоні антитерористичної операції. І, як я вже сказав, по деяким військовослужбовцям до цього часу проходять заходи, в тому числі і в правовому полі, які проводить підрозділ прокуратури. Аби перевірити, чи справді щось змінилося, пропонуємо новий експеримент. Ми беремо вашого офіцера, перевдягаємо в цивільне, їдемо разом, аби перевірити. Безумовно, я вам зараз надам офіцера. Вибирайте мальчика, любого, хто вам подобається. Ми вибрали ось цього полковника, далі їдемо разом. Цей самий блокпост, тільки 2 тижні по тому, черги стали ще довші, але тепер керівництво запевняє жодної службової недбалості або хабарництва. Перевіряємо разом із офіцером у цивільному. Та як тільки ми сіли в маршрутку, офіцер, певно, вирішив перестрахуватися. В його телефоні я побачила смс-повідомлення з номером нашого автобуса. Ви що, номера відправляєте? Ні. Я ж бачила. Де? Ну, навіщо ви це робите? Так я не проявляв номера. Ну, списали ж. Записав для себе. Експеримент вважаємо проваленим. Наступного дня, вже без попередження, наш оператор самостійно їде на блокпост. Віщо забираємо? Чому? Їздили, поки нас ніхто не трогав. Уже доїздили. А що значить ніхто не трогав? Тому що вони сказали, що всі, хто їде, мають пропускати. Ми не можемо стверджувати, що офіцери на блокпості знали прізвища всієї нашої знімальної групи. Та дивним чином тільки в нашого оператора відразу почали шукати камери. Куди ви їхали? Донецьк. Підніміть, будь ласка, футболку. Перетнути лінії безпеки без дозволу нам не вдалося, як і знайти водія, який би взяв нас без перепустки, як це було минулої перевірки. Без пропуску берете? Чому ж зря є? На цьому блокпості і справді становище змінилося, та ми не можемо стверджувати, що корупцію в АТО поборена, тож наші перевірки тривають. Олена Шевчук, Роман Крюков, Артем Гайдамака, програма «Вікна СТБ».